Слава Ісусу Христу! У ці дні Українська греко-католицька церква, а особливо наша церква у Канаді, переживає велику радість. У четвер, 9 липня 2026 року, Папа Лев XIV призначив нового архієпископа і митрополита для Вінніпезької митрополії Української греко-католицької церкви у Канаді. Новим митрополитом для українців греко-католиків у Канаді став дотеперішній єпископ Нью-Вестмінстерської єпархії на заході Канади владика Михаїл Квятковський. Сьогодні ми маємо велику радість поспілкуватися із владикою Михайлом у Зарваниці, де проходить синод єпископів нашої церкви. Дорогий владико Михайле, вітаємо вас тут у Зарваниці і вітаємо із цим важливим покликанням, до якого вас покликала сьогодні католицька церква. Так, дуже дякую. Дуже радий тут бути. І так, якраз сьогодні офіційно вони це проголосили, що я є призначений бути наступним митрополитом у Вінніпезі, і тепер все починається рухатися вже на ті всі різні справи тощо. Владико, скажіть, чим зараз, у цей день, є наповнене ваше серце? Знаєте що, я одночасно мені трохи, я не б казав, що страшно, але очевидно я переживаю, як це буде, хоч я є з Вінніпегу, є з Манітоби, але я вже кілька років там не служив, але з одної сторони, а другої там є різні питання, просто що відбудеться, що буде зараз тепер з моєю єпархією, знаєте, що і з священниками, і вірні, просто що я з ними дуже познайомився з ними і мав можливість дійсно дуже гарно жив з ними, їх люблю, і очевидно, я чуюся, що тепер короткий час, 3 роки, і я знову відходжу, але і друге питання, очевидно, що відбудеться у Вінніпезі. Ну, я думаю, що є Господь добрий, Він нас любить, Він буде пильнувати і справи, і тут, і там, і всюди. Але що я сьогодні, очевидно, Я трохи переживав, якщо чесно, бо були такі чутки, кажімо так, трохи давніше просто, і не знав, що робити. Я трохи думав, що це треба щось вирішити. Не що я хотів, я дуже хочу туди, або що, але я хотів знати, що буде, що я знаю добре, що я мав спокій і знав, як жити, як планувати, і тощо. А тепер я знаю, і це є для мене до певної міри, це є тиша чи потіха, дійсно, що я знаю, що відбудеться від сьогодні до певної міри. А також трохи я можу казати, що я чуюся трохи здивований, просто здивований, бо я якраз тими днями я також думав, слухай, звідки я той хлопчик колись просто, і там бігав у школі і тощо, а тепер дійсно став священником, і пізніше мене кликали бути єпископом, а тепер митрополитом, то мені просто, я не знаю, як це розуміти, але я мушу все-таки просто віддати в Божих руках і йду вперед. І, в принципі, так, коли ми це зробимо, тоді у нас є трохи спокій. Кажу, добре. І не що я кажу, що я не дбаю про це, і це ваша проблема. Навпаки, я знаю, що Господь з нами є, очевидно, і Він бажає добро, успіх церковного життя, і Він нам поможе. І Він мені також поможе, Він поможе всім тим людям, з котрими я маю співпрацювати і з котрими треба спілкуватися і служити. Владико Михайле, ви згадали про хлопчика із Манітоби, який бігав на тих теренах, зростав. Розкажіть, як і де зародилося ваше покликання до священства і той момент, коли ви відважилися розпочати свою дорогу священичого покликання? Знаєте, що це цікаво просто. Цікаво мені, бо через те, що інколи, коли хтось стане, може, священником чи єпископом, вони роблять інтерв'ю, чи знайдуть люди і кажуть, знаєте, що він завжди був такий дуже побожний хлопчик просто, і він дуже гарно поводився, він був найгарніший студент, учень у школі, тощо. На жаль, я не був таким, я був трохи збиточним. Але знаєте, що мені цікаво, одночасно, я дуже любив до церкви ходити і завжди там служити, і це мені дуже приємно було.
навіть інколи з моєю старшою сестрою, котра пізніше стала монахиною, між іншим, але ми інколи там навіть ходили 2 рази до церкви в неділю, знаєте, що ми хотіли. От є один священник, він створив собі нову парафію, ми хотіли його підтримувати. Чи сестра хотіла, а я був маленький, я ходив з нею просто. І це мені було дуже приємно. Це завжди я почувався комфортно у церкві, і навіть не тільки комфортно, але дуже приємно, очевидно. Покликання до священства також цікаво мені було. Я завжди це мало в серці, просто я хотів бути священником. Ну, як ви чуєте, що хлопці вони грали священника, або щось там вигають. Я також це робив. І навіть так пам'ятаю, що вони в 4 класі питали, ну, що ви хочете бути, коли старші? Ну, деякі хочуть бути пожежну, кажеться, так, службу, або солдатом, а я малював священників, я хотів бути священником. І пам'ятаю, учителька дивилася на то, ти священник, я щось не думаю. Але кінець кінцем так. Ну, коли це була можливість, так, я погодився і вступив до семінарії і став священником. Ви маєте в вашій біографії дуже цікавий період. 10 років ви прослужили саме в Україні. Хоча розпочали священиче служіння в Канаді, але прослужили 10 років в Україні. Розкажіть, будь ласка, про цей період з 96 по 2006 роки. Чим ви саме займалися в Україні і як цей період вплинув на вас як священника і як людину? Ну, я хотів бути в Україні, і, якщо можливо, працювати, служити тут. Перший раз, що я був в Україні, це був у 91-му році, на той великий з'їзд, першому чи другому, так, коли був великий з'їзд молоді Христові на стадіоні, і пам'ятаю, Чорновіл говорив інші, просто це було дуже таке гарне враження. І думаю, що після того, добре, я хочу бути в Україні, бо вже з того часу була можливість. А ті 10 років ще був властиво. Я почав трохи, я прийшов бо мій молодший брат, він тут працював, він працював в канцелярії, в курі блаженнішого, тоді Мирослава Івана. Він був комп'ютерщик, просто він любив таке статистики і все решта. Я прийшов його відвідати, і я познайомився з іншими священниками. І кілька разів я провадив, очолив літні табори для дітей, англомовні табори, просто це було дуже цікаво. А пізніше блаженніший Любомир мене запросив, бо я вже студіював в Римі другий раз церковне право. Він казав, що ви є каноніст, може ви пишете щось, може прийти, може там писати. В Україні мається на увазі, у Львові, і одночасно бути канцлером. Він хотів, щоб я служив канцлером Патріаршої курії. А я погодився, і вже від того часу так, я працював у Святого Юра, в курії, Патріаршій курії, пізніше в трибуналі також. А тоді одночасно я старався завершити студії. Коли я завершив студії вже в 2000 році, тоді я почав більш серйозно працювати в католицькому університеті. Це була Богословська академія в той час, але пізніше. І 6 років я працював в католицькому університеті як духівник, як віце-ректор пасторального відділу. І також я викладав церковне право, бо це була моя спеціальність. Як цей період вплинув на ваше служіння як священника і як людини? Знаєте, що, по-перше, в Україні для мене це було суперможливість. Все було відкрите, хочете щось зробити, зроби щось. Все було просто, ніхто не контролював, а не знаю, треба, ні, добре, давайте робіть щось доброго. І плюс життя тут, і люди, якщо чесно, я дійсно закохався Україною, і це для мене, я хотів бути. Навіть після того я вже вирішив, добре, все, я буду вже жити в Україні, і це буде моє життя. Але що сталося, я був запрошений служити так духівником в семінарі в Канаді на 1 рік, а тоді вже іде далі, я вже вернувся до Вінніпегу і там служив як священником. Але ті 10 років в Україні для мене це було
дуже надзвичайний час просто. І багато навчився, ми познайомився з людьми. І церква тоді, ну, як тепер, дуже рухалася, і це було багато можливостей. І для мене це, я почувався дійсно як вдома, хоч я тут не народжений в Канаді, але тут дійсно. І тут є родичі в Гусятинському і Борщівському районах просто, і там я познайомився з ними також є. І це, ну, дуже гарний час. Для мене дійсно золотий час. Ваше служіння в Канаді позначене таким словом, як парафіяльний священник. Ви на парафіях служили здебільшого. Розкажіть, що особливо було цінним для вас, як священника, в цьому служінні вже в Канаді, після України? Потім ви канцлером в Вінніпезькій архієпархії стали. Але ось чим ви найбільше дорожили, коли служили потім у Канаді? Ну, по-перше, дійсно, церковне життя. Я стараюся навіть після того, що тут буває в Україні, і дійсно вони кажуть, ну, Україна, вони стараються тепер, після радянських часів. Каже, ні, Україна дуже організована і дуже має надзвичайні програми. І якраз, я думаю, що я багато тут навчився навіть у праці з молоддю і з загальні різні можливі парафіальні програми, і це багато допомогло в Канаді. Хоч там є трохи інакша культура, кажемо, парафіальна, але все одно, якщо ви дали собі ради трохи в Україні, в Канаді можете також там дати собі ради, бо там є трохи інакше, але там також добре життя. Особливо тепер є тисячі, сотки тисячі нових прибули з України, і вони в Канаді зараз тепер, і Богу дякувати за того. Заради Канади, очевидно, бо там багато парафій відновилися, просто там були, може, не знаю, 100 людей в церкві, а тепер є, може, сотки просто приходять до церкви. Це дуже приємно бачити, і що люди задоволені, і робота йде вперед. Зараз ви приходите до своєї рідної Вінніпезької архієпархії як митрополит. Що для вас означає очолити цю історичну Вінніпезьку митрополію? Як я казав раніше просто, я був хлопчиком в цій єпархії раніше і пізніше священником. А тепер дійсно для мене це і цікаво, що Господь мені дав багато різних можливостей в житті, що я познайомився з людьми, котрі, може, деякі вже не є з нами, але такі люди, як митрополит, мій святитель, митрополит Максим Герменюк і навіть тут в Україні, що я познайомився з різними людьми. І це є цікаво просто, та історія, я то відчуваю, мені здається, і це для мене дійсно є ласка. Щоб повернутися зараз до Вінніпегу, з одної сторони, так, я знаю Вінніпег, я знаю не всі, що вже трохи змінилося навіть і останні роки, але це буде дійсно, я думаю, що почуватися комфортно, бо я знаю, що там діється, я знаю храми і священники, і багато вірні, що там є. Знаю, де добре піца знаходиться, просто якщо треба, я знаю. Але крім того, це все одно це буде нове. Але якщо чесно, я вам скажу, я відчуваю від наших владиків тут підтримка, і також від митрополита Лаврентія Гуцуляка, я можу казати, я працював з ним там, і тепер я був трохи в контакті з ним. І я знаю, що він буде позитивний, його помічник, владика Андрій Рабій, вже трохи з ним ми говорили. І я бачу дуже добрі можливості. Вже багато священників, очевидно, відправили різні привіти, тощо просто, і вони захоплені також я. І я думаю, що буде позитивно. Що будуть виклики, будуть проблеми, без питань, ясно, що будуть. І може несподівані навіть, але я думаю, що ми будемо, нехай Бог дасть, будемо гарно разом співпрацювати і йдемо вперед. Цього року Синод єпископів говорить про душпастерство покликань до священства і до монашества в цілій Українській греко-католицькій церкві. Яка ситуація із покликаннями, і священичими, і монашими покликаннями в Канаді, зокрема в Вінніпезькій архієпархії, і як ви бачите розвиток цього душпастерства надалі?
Ну, коли я був молодший, навіть молодший, ніж тепер, молодший священник, там було багато більше священників, наприклад. Коли ми мали конференцію священників, там був повний зал, тепер трохи менше, і може і потреби залежить, може трохи менше. Але я думаю, що покликання це і дуже важливо. Я думаю, щоб священники самі почувалися, що вони здійснюють ці покликання. Бо інколи може буває така ситуація, що ви хочете бути священником, а ви себе знаходиться в парафії, де ви не можете себе реалізувати так, як треба. Я хочу дивитися на то все, щоб бути певним, що всі священники, вони задоволені з тим, що вони роблять, просто вони в цій парафії чи в цьому служінні, де вони хочуть бути, де ви можете повністю бути, ким вони вважають чи бажають. Також я говорю про монаше життя, це також тема нашого синоду. Я би хотів бачити дійсно більш поширене монаше життя також. Навіть священники давно говорили про це, що там оці веселяни є, гарно служать, оці редемтористи, ну, очевидно, дуже їхні парафії дуже живі, очевидно, вони. А крім того, це було добре бачити навіть, може, щось інше, може, інший стиль монашого життя. І я думаю, що там би було попит. Люди би хотіли це бачити. Крім того, так, я не знаю, буде видно трохи, завжди є, потрібно більше священників, і там є сестри, також сестри, мають різні місії, а тепер вони проводять, там є такий старечий дім величезний, за люди похилого віку. І це є велика служба зараз потрібна в Канаді. Але там є інші місії просто. Бо колись вони були більш не тільки сестри, але отці ангажовані, кажемо, до різні катехізації, наприклад. Це був дуже такий активний катехетичний центр, я би хотів це відновити, як колись було. Праці з молоддю, є гарно священники, наприклад, працюють гарно з молоддю, з дітьми, особливо такі літні табори. Але би хотів відновити, кажімо, більше, кажімо, ті організації, і рухи, і події, як колись були, якщо Бог дасть. Так. Ви згадали про те, що останніми роками парафії нашої церкви у Канаді поповнилися українцями з України. На жаль, вони приїхали через війну, але, як ви кажете, вони оживили наші парафії в Канаді. Ви зараз приходите для них, як митрополит, перед якими викликами сьогодні українці зустрічаються в Канаді, і які виклики загалом стоять перед тими сучасними греко-католиками у всій Канаді? Які виклики ви бачите? Зараз тепер люди, що з України, очевидно, я би казав, на жаль, через війну вони приїхали до Канади, відновили багато парафій, це гарно бачили. А з другої сторони, також у них є виклики, очевидно, бо наші люди, парафії, і навіть українські організації, так як КУК, це Конгрес українців Канади, вони дуже гарно організувалися. Або в моїй єпархії це була церква, катедральна парафія. І наші люди, вони організували поміч для людей. Вони кажуть, що через катедри, здається, 7 тисяч біженців вони допомагали знайти, щоб знайти собі якесь місце просто і роботи, і все решта. Просто я дуже гордий з них. Хоч це було перед моїм часом. Це я прийшов і дійсно я бачу, як це вже працює вже. Але мова – це великий виклик просто. І вони шукають роботу і де жити, помешкання. І, звичайно, вони вже всі там і в Канаді, здається, вони мають роботу, мають помешкання, але може не те, що вони би хотіли, може, що вони мали в Україні, і тепер вони це шукають. І завжди є те друге питання, коли війна завершується, кінчається, нехай Бог дасть сьогодні, якщо не завтра. Тоді що буде назад, чи я не знаю, бо це вже 4 роки просто, і плюс. Їхні діти вже до школи там ходять і все решта. Не знаю, що буде. Але добрі люди. Очевидно, є маленька порція тих біженців чи новоприбулих, що приїхали, що, кажімо, стали дуже активними в парафії, в церкві. Але вони ходять. На Великдень і на Різдво, очевидно, є багато більше, як всюди у світі, і не тільки з нашими людьми. Але
Крім того, є багато, що вони прийшли до церкви, отримали поміч, і багато казав, що слухай, це є добре місце. І вони там лишилися в церкві, і вони стали активними парафіянами, і це і плюс буде видно, що буває. Також виклик не тільки для них, але також за наших людей, мається на увазі ті, що були вроджені в Канаді, вже було там на довгий час, бо вже це було більш англомовні, а тепер хвиля україномовні, просто не тільки україномовні, але навіть не вміють по-англійськи, чи їм важко. Тепер церкви стараються їх приймати і достосуватися до того. І інколи там є виклики, просто як це робити, залежить, яка парафія. Але слава Богу, що всі є послідовники Христа, і вони стараються йти на зустріч, і вони це організують. І думаю, що це тільки може бути плюс за церкву і за Канаду також, очевидно. Канада і наша церква в Канаді не тільки прийняла українців всередині країни, але теж багато, ми знаємо, допомагає українцям в Україні. Допомагає боротися із російським агресором, гуманітарну кризу долати. Блаженніший каже, що саме завдяки солідарності, яку українці продемонстрували, і католицька церква з усього світу з Україною, ця криза гуманітарна не переросла, не здегенерувала в гуманітарну катастрофу. І ніхто в Україні не помер ні від холоду, ні від голоду завдяки підтримці. Чи з новим митрополитом Вінніпезьким Українська греко-католицька церква в Канаді продовжуватиме допомагати Україні, українцям на рідній землі? Знаєте, що я кажу вам секрет? У єпархії, де я служив, у єпархії в Нью-Вестмінстера, там був трохи якийсь там для мене виклик, в якому сенсі, що наші люди дуже жертвенні, і вони хотіли дуже допомагати в Україні, що тут буває, і вони допомагали, і далі допомагають. Але також ця єпархія вважається як місійна єпархія, бо ми не маємо великі кошти, навіть щоб дати собі ради, ми благаємо, ми просимо кошти від різних місійних спільнот. І також одночасно вони передають багато грошей і кажуть, слухайте, мусимо думати про це, дійсно, якщо ми не маємо свої кошти і ми хочемо допомагати в Україні, але ми знайшли баланс просто. Я думаю, що якраз хочуть допомагати самозрозуміло, і вони готові робити для себе жертви, кажімо, добре, замість це робити чи ремонтувати, вже будемо це докласти на ще один рік чи пару років, і тим часом будемо старатися допомагати, що буває в Україні. В Манітобі, я думаю, що так само є, хоч єпархія Вінніпезька є, я думаю, що на кращому рівні, очевидно, фінансово, кажімо. Але без питання. Я знаю, що я дуже гордий, що я бачу в Вінніпезі, єпархії, як вони всі організувалися, церкви всі мали різні збірки, не тільки збірки, але приймали люди і також передали, скільки вони могли на Україну, і вони досі це роблять. І думаю, що так буде, бо то є Україна, це є наші люди, і навіть не тільки українці в Канаді, але не українці в Канаді, вони бачать, що це є катастрофа, це є трагедія, це є агресія, не потрібно. Люди не тільки терплять з того, а вони кожен загинув просто. Тут на Синоді кілька разів ми чули звіти, що відбулося, перепрошую, в Україні, в Києві, перепрошую. Навіщо? В 21 столітті я то не розумію просто, але ми молимося, нехай війна скоро завершується, а до того часу я є певний, що люди в Канаді, особливо церкви, також будуть далі допомагати з тим, що можуть. Владико, я не знаю, чи вам особисто говорили такі спостереження, але я вже від кількох людей чув про те, що на Синоді Української греко-католицької церкви є один єпископ, який найбільше схожий на Святого Миколая. Це владика Михайло Квятковський. Я не знаю, чи вам особисто це говорили. Навіть деякі наші глядачі спостерегли, що ви найбільше подібний на Святого Миколая. А в своєму слові під час хіротонії ви просили, щоб люди молилися за вас, аби ви були добрим і святим єпископом. Тому є таке до вас питання, що означає бути добрим і святим єпископом сьогодні, в 21 столітті? Знаєте, що це є виклик, що ми маємо протягом цілого життя. Просто бути
тими людьми, що Господь воліє за нас просто. Не тільки хоче від нас, вимагає від нас, а Він нам дає всі можливості, всі ласки, всі нагоди, щоб бути добрими, святими людьми. Але ми часто ми то, може, не дам собі ради. Але це і наше життя. Ми стараємося, ми хочемо бути добрими і бути святими. Добрими в сенсі, що виконувати все, що ми можемо просто. Бути святими, виконувати Божу волю, що Він хоче від нас. І це в принципі, що я хочу робити. Тепер, що якраз цікаве питання для мене, бо що я був призначений зараз митрополитом, я думаю про це також, і це є моя молитва, Господи. Я твій, зроби зі мною, що хочеш, але поможи мені це розуміти, дати мені силу і відвагу це виконувати, і мудрість, очевидно, і постараюся. Я думаю, що то є важливо. Ну, так, ми робимо помилки і різні, не завершуємо те, що треба. Не знаю, чи колись ви бачите цікаве кіно, зараз Павло на думку називається Павло, апостол Христа. Просто це був святий Павло, святий Лук ходить до нього, він вже в тюрмі в Римі, і вони набирають, здається, Діан святих. І Павло завжди мучить його минуле. Просто такі дурниці, що він переслідував церкви, напевно, був причиною смерті чимало людей, і то, що просто і це його мучить. Ну, а при кінці, очевидно, там є, кажімо, примирення з тою думкою. Хоч він так поводиться, хоч він має ті проблеми, він віддав своє життя Господеві. І я думаю, що ми також хочемо це робити. Є помилки, є не тільки вчора, але може сьогодні, може бути ще завтра. Але все одно, чи так, мусимо ставати і йти вперед, і Господь нам поможе. Я то вірю. Я не тільки вірю, я то бачу в моєму житті. І нехай Бог дасть, що тепер моє служіння у Вінніпезі буде так само просто, щоб співпрацювати, якщо можна так казати, з Божою ласкою і також з тими людьми, що Він дає в моєму житті. І нехай ще ми будемо щось доброго робити для Бога і для Його людей. До тих людей, до яких вас Бог посилає як архієпископ Вінніпега і митрополит, я хотів би на завершення цього інтерв'ю попросити, щоб ви звернулися особисто. Скажіть в камеру їм своє перше слово як новий митрополит і архієпископ Вінніпезький, з чим ви до духовенства і вірних Вінніпезької архієпархії і всієї митрополії приходите. Ну, треба розуміти, що, очевидно, я не є перший митрополит, і нехай Бог дасть, що буде ще багато більші митрополити у Вінніпезі. Але тепер я маю можливість служити, і я дуже хочу працювати з усіма. І дивимося на ситуацію. Не будемо думати, чи плакати про минуле, чи ані осуджувати минуле. Все було, що відбулося просто, і напевно, на найкращому рівні, що могло бути. Але я кажу, що моя думка є, що зараз тепер ми маємо можливість дивитися наново на ситуацію, на церкву і дійсно розуміти, які є наші потреби зараз тепер в сучасному світі на цей час. І ми хочемо дійсно співпрацювати, і нехай буде найкраще за покликання, якщо ми зараз говорили про молоді і старші люди. Ми знаємо, що є багато проблем в Канаді на тому рівні, на моральному і на духовному рівні. Але ми можемо все одно робити наш внесок, щоб це покращити згідно Божої волі. І я відчуваю, що буде успіх. Тільки ми мусимо не піддатися. Я кажу, добре, йдемо вперед, хлопці, підемо, боротися будемо на півроку. А пізніше, не знаю, можемо розслабитися. Ні, мусимо йти до кінця, до перемоги, до завершення завдання. І коли це буде, як це виглядатиме, не знаю, Господь знає.
але буде добре. Бо Господь є добрий. Я знаю, що Він нас страшенно любить, бажає нам добро, і у нас є багато добрих людей, і ми маємо різні таланти. Це мусимо брати докупи і співпрацювати. То є головне. І йдемо вперед. Владико митрополите, дякуємо за цю розмову. А наших глядачів, які дивилися це інтерв'ю, хочу запросити, щоб ми супроводжували нового вінніпеського архієпископа і митрополита нашою молитвою, щоб, як він сам просив, був добрим і святим від сьогодні архієпископом і митрополитом вінніпеським для українців греко-католиків у Канаді. Дякуємо за цю розмову і нехай Господь щедро благословить добрими рясними плодами ваше митрополиче служіння. Слава Ісусу Христу! Дуже дякую за цю можливість. Дякую.